Останній дзвінок, свято і водночас привід затягнути пасок. Хмельничанка Аліна – мати двох дітей. Молодший син – випускник дитячого садка. Старший закінчує 4-й клас. Пані Аліна розгублена. Де взяти грошей на батьківські внески? Даємо гроші два рази на рік. Два рази на рік по 100 гривень на фонд класу йде і 100 гривень на фонд школи йде. У нас як був за цей час 4 роки розвалений спортзал, так він і лишився. А школа в нас велика. Там вчиться близько 1000 учнів, і якщо б кожні здають по 100 гривень раз на півроку, то вибачте мене, це шалені гроші, куди вони йдуть? А на випускні в 4 класі подарунок директору для чого? Я його тільки в очі кілька разів бачила. І він мою дитину взагалі впевнена, що знати не знає, знати не буде до 11 класу, а то і більше. Тим часом законними можуть вважатися далеко не всі внески. По-перше, гроші мають проходити через благодійний фонд або через рахунок навчального закладу. Розрахунки готівкою на руки неприпустимі. По-друге, коштами розпоряджається піклувальна батьківська рада навчального закладу, котра періодично має звітувати перед всіма батьками про використання грошей. Адміністрація школи або садка бере участь у процесі лише як радник. По-третє, внески виключно добровільні і у жодному разі не примусові. Всі інші збори можуть вважатися хабаром. Будь-які подарунки, будь-які внески, які сплачуються з метою отримання якихось потім привілей або оцінок, або ще будь-чого, що можливо отримати за рахунок освітньої діяльності, вони є незаконними і це є факти хабаря. Краяни на шкільні побори скаржаться, але гроші водночас справно здають, говорить регіональний представник національного руху «Ні хабарництву» Валерій Хома. Таким чином батьки створюють для себе зону своєрідного псевдокомфорту. Мовляв, моя хата з краю, я нічого не знаю. Коли це стосується конкретної особи, то, на жаль, ми, українці, згідні зараз прямо безпосередньо вирішити своє питання за рахунок дачі хабаря і таким чином залишитися в такій зоні псевдокомфорту для себе. Я ще поки думаю, якщо чесно. Можливо, здам, можливо, не здам. Я розумію, тут таке замкнуте коло. Не хочеться свою дитину через те, що от мої принципи батьків, не хочеться її робити от тим самим ізгоєм. А ось посадовці зізнаються, бюджетні кошти, до прикладу, для ремонтів у школах виділяються, але їх, вочевидь, недостатньо. До збору грошей у фонди класу та школи самі освітяни, за їхніми ж словами, не причетні. Ініціатива самих батьків, і там, каже, школа не причетна, а збирають самі батьки. Зрештою, безкоштовна за Конституцією середня освіта влітає у добру копієчку. Корупція знизу дає зелене світло корупції зверху, а фінансові прогалини покірливо заповнюються самими батьками. Втім, є й ті, хто таки хоче здолати ситуацію. Ви можете написати заяву в міліцію і в прокуратуру. Ви можете за допомогою сучасних гаджетів, які є практично у кожної людини, там мобільних телефонів, зафільмувати, зафіксувати, записати на звук ті моменти, коли йдеться про корупційні дії, що до від вас, і потім інкогніто, анонімно викласти в YouTube. Скільки часу потрібно, щоб ставлення до хабарів у українському суспільстві змінилося? Більшість схиляються до думки – 10-15 років. Світлана Русіна, Юрій Чорний для інформаційного випуску.